Вікторія, вітання на телеканалі «Буковина». Ранковий випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. У перинатальному центрі, який ще не відкрили, не вистачає обладнання. Коштує воно 10 мільйонів гривень. Без нього центр не зможе повноцінно функціонувати. Наші журналісти з'ясовували, як так сталося. Подробиці далі. Раніше тут був пологовий, тепер це перинатальний центр. Але його ще не відкрили. Все буде залежати від фінансування. У цьому році ми будемо робити все, щоб цей об'єкт здати в експлуатацію. Залишок проектно-кошторисної документації – 12 мільйонів гривень. Це кошти, які залишилися з минулого року і будуть витрачені на ремонтні роботи у цьому, розповів Олександр Прушага. Ще потрібно майже 28 мільйонів. Коли їх виділять, тоді і завершать ремонт. А поки що у центрі майже готові верхні поверхи, доробляють нижні. Водовідведення, каналізація, водопровід, тепло. Відповідно, ці роботи ми вже будемо продовжувати на вулиці весною, коли вже буде погода. Є проблема із обладнанням, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. До проектно-кошторисної документації, яка розроблялася, не включили перелік обладнання для первинної реанімації новонароджених. Ми в 2017 році також дали відповідне замовлення, тому що було передбачено, що це обладнання мало бути поставлено за рахунок одного із на той час існуючих фондів. При готовності об'єкта до введення в експлуатацію більше 80%. В усних телефонних розмовах, коли було підтверджено, що таких домовленостей вже не зберігається, відповідно, нам необхідно ще додаткове обладнання для того, щоб обладнати саме відділення неонатальної реанімації. Частину технологічного обладнання вже вмонтували. Медичне поки що запаковане на складі. Олександр Хмель, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях заарештували серійних крадіїв, які обчищали автомобілі. Про це повідомляють у Нацполіції в Чернівецькій області. Організатором злому автівок був 31-річний чернівчанин. Йому допомагав уродженець Сокирянщини. Обидвоє вже були раніше судимі за крадіжки та мають непогашені судимості. Поліцейські з'ясували, що злочинна група продала автомобілі на території Чернівців з листопада минулого року. Сума завданих збитків – щонайменше 400 тисяч гривень. Шевченківський районний суд Чернівців обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою. До інших тем, м'які іграшки, квіти та дорогі парфуми. Чернівецькі магазини пропонують різноманітні подарунки до Дня Святого Валентина, який святкують сьогодні. На яку суму розраховувати закоханим парам цьогоріч, дізнавалися мої колеги. Що найкращими подарунками для дівчини є міцні обійми. Можливо, навіть просто зустрітись та й все. Це найкращий подарунок, я вважаю. Кохання, скоріш за все, це найголовніше, на мою думку. А що очікуєте від хлопців? Напевно, те саме. Для тих, хто бажає подарувати своїй половинці щось матеріальне, доведеться витрататись. Прилавки чернівецьких ринків та магазинів рясніють святковою атрибутикою. Листівки, м'які іграшки, подушки, чашки. Аби купити символічний подарунок, достатньо буде вкластись в 100 гривень. Якщо захочете зробити корисний презент і купити парфуми або ж косметичні засоби, витратити суму від 200 і до декількох тисяч, залежно від бренду. Частіше купують парфуми, подушечки, іграшки м'які, різні, кружки з валентинками. Квіткові магазини у передсвятковий день пропонують закоханим різноманітні композиції. Одна троянда в середньому коштує 30 гривень. За тюльпан віддасте 20-ку. Так, за букет квітів заплатите понад 300 гривень. Тюльпанчики можна, вони різних кольорів є, у кожного різний смак. Троянди різні, різні композиції. Бували випадки, що брали просто одну розу і навіть чисто червону, одна всередині, у формі серця. Арсеній каже, вже підготував для своєї дівчини особливий подарунок, який саме береже у секреті. А це секрет, я не розголошувати на всі чернівці. Звичайно, що подарунок своїми руками, він більш приємніший для дівчини, бо вона бачить, що я, наприклад, старався для неї. Продавці зізнаються, що цьогоріч попит на святкову атрибутику серед буковинців зменшився. Марина Болочева, Дмитро Заня, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я ж з вами не прощаюся. Зустрінемось о 13:30 на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.